Новий рік та Різдво мають нести радість усім, і це найкращий час творити добро. У цьому впевнені калузькі музейники, митці та поети. Тому днями у Калузькій арт-галереї відбулися творчі благодійні майстерні. Ми вирішили зробити благодійний такий майстер-клас, взагалі майстерні по виготовленню луків, по, наприклад, по пошиттю одягу, по виготовленню кольчуг. Наприклад, з цим нам допомагають наші друзі, це є клуб історичної реконструкції «Нормани». Також є у нас майстерні по виготовленню новорічної іграшки, це пані Ірина і пані Мар'яна. Вони вирішили до нас так само доєднатися, і коли оця акція набувала більшого розміру, набирала обертів, то художники з Франківська вирішили також до неї долучитися, і Юлія Солтус, франківська художниця, дала свої роботи для того, щоб на благодійний продаж. Крім того, калузькі поети і письменники Ірина Червінська, Остап Микитюк та Олена Бараненко надали свої збірки настрої для благодійного продажу. Завтра калузькі музейники спільно із акторами театру «Любарт» вирушать до міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації дітей, що у Медині Галицького району. Від Миколая дітям повезуть не тільки виставу «Любарту», але й гостинці, які придбають за виручені благодійні кошти, та іграшки, які принесли небайдужі калушани.